На борту літака є пріоритетом нашої авіакомпанії, тому дозвольте привернути вашу увагу до аварійно-рятувальних засобів на літаку Airbus 320. Ladies and gentlemen, safety of passengers on board of aircraft is priority of our company. We have your attention for the safety aspects of this aircraft, Airbus 320. Зараз ми демонструємо, як ремінь безпеки застебнути, затягти та відстебнути. Everyone. Doctor!